Сьогодні у Красному Лучі стартував другий етап акції «Спішіть ділять добро». Таким чином її організатори намагаються донести до соціально незахищених родин важливу інформацію та підтримати їх. Ці сім'ї переживають фінансовий крах і знаходяться в критичній ситуації. Дітей часто ростять у нас матері-одиночки, вдови, інваліди, престарілі бабушки. Тому ми вважаємо, що для нашого спільноти це не типічні сім'ї, але проблеми у них одні і ті ж. Це і скудність бюджету, де істочник доходу є зарплата, яка дуже мінімальна на сьогоднішній день, де кількість дітей в сім'ях велике. На захід запросили представників організації, які постійно підтримують так звані складні сім'ї і можуть надати їм хоча б найменшу допомогу. Возникає цілий ряд питань і по поводу отримання образування, і по поводу організації досугу, і по поводу оформления документов. Это касается лиц, освободившихся из мест лишения свободы и возвратившихся в наш родной город. Это и дети, это и лица из числа детей-сирот, которые являются выпускниками учебных заведений, которые находятся за пределами города, и которые возвращаются в наш город. И, как всегда, перед ними встает одна из самых острых проблем, которая касается всего нашего общества. Это по какой-то причине отсутствия жилья. Это отсутствие необходимых адаптационных навыков. Поэтому по всем этим вопросам вы всегда сможете обратиться к нам. А какую помощь можем мы предложить вам сегодня? В первую очередь, это оздоровление детей. На сегодняшний день через отдел каждый месяц мы можем 5 детей отправить за средства областного бюджета. Санаторий, профилакторий «Незабудка». Замечательное медицинское учреждение оздоровительное, где дети получают 21 день, пятиразовое питание, глубокое медицинское обследование, 15 специалистов 15 направлений, которые преподают и работают в медицинском университете города Луганска. За словами організаторів акції, частіше багатодітні або незахищені сім'ї не знають про можливість отримати соціальний захист. Є можливість отримати пособие до 3 років в розмірі 744 гривні. Це максимальний розмір. Но вы получаете 130 гривен и сидите дома. Но поймите, пожалуйста, что под лежачий камень вода не побежит. Придите лишний раз к нам, проконсультируйтесь. Ну, кто не знает, рассказываю сразу, что находимся мы на улице Карла Маркса, 21, это бывший детский садик. На втором этаже 21-23 кабинет. 21 кабинет, там сидит сейчас уже специальный человек-консультант, который при вас рассчитает, расскажет все. Напередодні проведення заходу Служба у справах дітей провела анкетування соціально незахищених сімей. У ньому з'ясували, на чию допомогу вони зазвичай розраховують – на себе, державу, підприємства, громадські організації, благодійні фонди чи церкви. 70% опитаних були впевнені тільки у своїх силах, 15% сподіваються на допомогу благодійних фондів, ще 15% – на церкви. І сьогодні на зустріч з родинами прийшли помічник пастора церкви «Оновлення», пастор церкви «Слова жизні» та представники благодійного фонду «Джой». Вони розповіли про свою роботу та роз'яснили, яку допомогу можуть надати. Останні дві організації приготували сім'ям із дітьми продуктові набори та сюрпризи для малят. І службі у справах дітей було варто розпочинати цю акцію, щоб тільки побачити сяючі оченята дитинки з м'якою іграшкою в руках. Олена Тарасенко, Ігор Мухін. Новини телекомпанія «Луч».